Віктор Галасюк. Будь ласка, пане Вікторе. Дякую, шановна пані Ірина, шановні колеги народні депутати. Фракція Радикальної партії підтримує цей законопроект, як і всі законопроекти, які спрямовані на захист українських підприємців, на створення для них умов, коли не треба давати хабарі, коли проти них не буде працювати каральна державна машина. Завдання системи державного нагляду і контролю не в тому, щоб оштрафувати за будь-що підприємця і накладати інші санкції, а в тому, щоб створити такі умови, що навіть якщо ця помилка знайдена, підприємець її виправляє, забезпечує виконання закону, і це не каральна функція. Тому це перше. Друге, я хочу наголосити, що це безумовно важливий закон. Він носить антикризовий характер, який виправляє ті недолугості, які існують сьогодні в законодавстві. Але нам сьогодні критично недостатньо діяти тільки в режимі отаких антикризових кроків. Нам сьогодні потрібно створювати такі конкурентні переваги, які нашу країну будуть вирізняти серед наших країн-сусідів – Польщі, Туреччини, Білорусі, Словакії і інших країн, які мають дуже сильні податкові стимули і преференції для національних виробників і для закордонних інвесторів, хто створює на їх території нові виробництва. Країн, які всі мають експортно-кредитні агентства і здешевлюють своїм виробникам кредитні ресурси, гарантують і страхують експортні контракти, допомагають виходити на закордонні ринки. Країн, які забезпечують дотації при підключенні до енергомереж, тільки для того, щоб створювались нові виробництва. Країн, які взагалі забули, що таке корупція в сфері податкової і інших. Тому сьогодні треба прийняти цей закон і невідкладно приймати промисловий пакет реформ, знімати штучні податки з промислових інвестицій, запроваджувати податкові стимули для тих, хто створює нові виробництва і робочі місця. А уряду треба нарешті створити експортно-кредитне агентство, чого вони не зробили в порушення прямих норм закону про експортно-кредитне агентство. Два тижні тому воно мало бути створене. Я звертаюсь до прем'єр-міністра щодо відновлення законності і створення експортно-кредитного агентства. Дякую. Дякуємо вам.